Тоді у столиці парламент закрився. Депутати наші пішли на вимушені канікули, пропрацювавши у сесійній залі лише тиждень. Офіційна причина – ковід скосив їхні лави. Але є й неофіційно. У парламенті начебто криза із голосами більшості. Не секрет, що найбільша парламентська фракція «Слуга народу» утворена із різних груп і групок впливу. І ось окремі з них вже почали, так би мовити, дистанціюватися від партії президента. У парламентських кулуарах зараз шепочуться, що монобільшість у стані напіврозпаду. Звісно, фракція «Слуг» формально має необхідну кількість, але де-факто це ж ніяк не впливає на їхню діяльність, бо голосів за певні закони все одно немає. І цей тиждень був просто показовим. Зелений принтер зламався, жартували колеги «Слуг». І наскільки це правда, Ірина Сисак розкаже. Напівпорожня Верховна Рада. Новий політичний сезон під куполом, попри великі сподівання, почався мляво. Голосувати закони нікому. Частину депутатів скосив ковід, дехто ще й досі відпочиває. Тому народні депутати зайшли у парламентську кризу, коли у монобільшості законопроєкти є, але голосів на них немає, а опозиція підставляти плече не поспішає. 38 днів без засідань, після свят, відпочилі, а дехто й засмаглі, народні депутати повернулися до сесійної зали. Цей сезон розпочався абсолютно в робочому, конструктивному руслі. Весь світ говорив про страшні загрози, які висять над Україною, які, до речі, нікуди не зникли. Ми не чули голосу парламенту. Зібратися раніше не змусила навіть російська загроза. Аби встояти перед нею, фракції закликали одна одну єднатися. Але стати одним фронтом у нардепів не вийшло одразу. Кожен гне своє. Порядок денний цього тижня абсолютно не відповідає тим викликам, які стоять. Працівники монобільшості не готові обговорювати питання, які справді є важливі. Розсварив депутатів порядок денний. Законопроєктів про обороноздатність та армію вимагали від влади в опозиції. Немає жодної відповіді на ті проблеми, які є. Це питання оборони, це питання національної єдності. Це питання протидії загарбникам. Зокрема, пропонували перерахувати кошторис армії, докинути 50 мільярдів. З них підвищити грошове забезпечення військовослужбовців, а ще посилити тероборону і стратегічні резерви. Що? Одягнемо, бзуємо, чим нагодуємо, головне, чим озброїмо резервістів резерву першої черги, які вже треба розгортати. Чому Зеленський не піднімає грошове забезпечення українських військовослужбовців? Та слуги на пропозицію не пристали, мали свої плани. В мене складається іноді враження, що люди живуть в якійсь паралельній реальності. У реальності та пріоритетах «Слуг народу» економічний паспорт українця та подвійне громадянство. Але несподівано ці нахвалені слугами президентські ініціативи до порядку денного не внесли. Голосів забракло. За 215 рішення не прийнято. Фізично не вистачає голосів за деякі ініціативи. Про економічний паспорт, інші якісь такого роду абсолютно популістські речі. Колись поговоримо, коли буде спокійніше. Всі закони, які були важливі для влади цього тижня, вони провалені. Коли їх 200, їм вистачає, коли їх вже 180, то навіть за майбутнє довіра не дають їм можливості приймати відповідні рішення. Одним провалом не минулося. За крок до нової хвилі пандемії документ про кримінальну відповідальність за підробку ковід-сертифікатів так і не став законом. Голосів у них нема. Влада збанкрутувала. Хай вийдуть, кажуть, нас немає голосів. Ми розвалюємось. Вони ж насолоджуються, що немає голосів. Значить, починають різні теорії заговору навколо цього. А ось, бачите, немає коаліції, а ось ми їх подолали. І справді, після канікул депутатські лави порідішали на третину. В монобільшості заявили, у Верховній Раді лютує ковід. Лише зі слуг захворіли 23 нардепів. Занедужили ще й кілька десятків працівників апарату. Були реально не зроблені завдання від секретаріату комітету, тому що фізично були хворі працівники. В «Слузі» зазвичай в залі 230-235 людей, а зараз 195. Розумієте, де різниця ховається? Але хто захворів ковідом, а хто запаленням хитрощів?
частина до роботи просто не поз'їжджалися з відпусток і округів, припускають депутати. Хтось хворіє, це об'єктивна причина, хто займається своїми справами. Ті, хто відпочиває десь на Мальдівах, треба їх закликати повернутися додому. А поки не повернулися, нашкребти голосів за важливе для слуг ніяк не вдавалося. Більше вирішили не ризикувати. Із шухляди вийняли завжди актуальні законопроекти, до яких ніяк не доходили депутатські руки. Але об'єднати депутатів не змогли навіть бджоли. Документ про розвиток бджільництва теж провалили. Такої битви за бджіл Верховна Рада ще не знала. Він дуже актуальний, закон про бджіл, на фоні всього того, що відбувається в державі, саме час зайнятися бджолами. Про російську загрозу на кордонах та обороноздатність у залі за тиждень голосували двічі. Спершу Рада звернулася до міжнародних організацій про неприпустимість кремлівської агресії. Я думаю, що це має стати серйозним закликом Верховної Ради України, який має бути почутий у світі. А вже у четвер депутати розв'язали руки теробороні. Відтепер бійцям цих добровольчих формувань дозволено стріляти зі стрілецької зброї і не тільки. А за рішенням головнокомандувача будь-які види озброєння: легку артилерію, міномети, зенітно-ракетні комплекси. На цьому й закінчилося. Вочевидь, провалити решту голосувань владна фракція злякалася так, що у п'ятницю в порядку денному жодного законопроєкту. Такого це скликання не згадає. Це як? Це про що? Ковід може мати політичний вплив на те, що не вистачить голосів на ті чи інші рішення. І щоб їх ухвалювати і не провалювати, Раду вирішили закрити на карантин. Перший тиждень лютого у нардепів планувався пленарним. Але попри спротив опозиції... Ви взагалі навколо дивитесь? Ви розумієте, що ворог стоїть у воріт? Ви бачите, що коїться в економіці? Ви бачите, що коїться в енергетиці? І в цей час ви хочете знов піти, давайте відверто, відпочивати! Графік таки переписали. Тепер під куполом зберуться лише 1 лютого. Далі на 2 тижні у комітети. Я даю доручення усім комітетам Верховної Ради всі ці 3 дні збиратися і працювати, і проводити закони. Не треба казати, що це на канікули, бо це неправда. Бо більшість законопроєктів напрацьовується саме в комітетах. Торік, коли у нас була більша кількість захворювань, ми працювали в пленарному режимі, але не щодня збиралися на позачергові. І чомусь ніхто не зважав на ковід, на ризик загрози. А нині коронавірус, припускають у меншості, став тим формальним приводом, аби за відсутності голосів у влади поставити Раду на паузу. Вони не знають, що робити в такій ситуації, як я зараз. Вони дали задню, вони бояться, як дітки в дитячому садочку. Якщо страшно, закрили очі і в хатці. Більше на благо армії депутати обіцяють розглянути у вівторок. Тоді ж проголосують і за закон для ФОПів, який частково скасовує штрафи для підприємців до кінця року. На такий компроміс парламент пішов після масштабної акції зі штурмом Ради, сутичками і постраждалими. А вже до повноцінної роботи у залі нардепи повернуться аж 15 лютого. Це за умови, якщо до парламенту їх терміново не покличе. Нині все ще загрозлива ситуація на східних кордонах. Ірина Сисак, Юрій Усік та Олексій Тищенко. Підсумки тижня.